Нині врятована школярка перебуває в реанімації дитячої обласної лікарні. Стан дитини при поступленні тяжкий, при свідомості, але виражені ознаки переохолодження. Стиск повищений був 141/70. Зараз стан дитини стабілізувався, температура вже зараз 36,6, шкірні покрови порозовіли, вона при свідомості, п'є, не блює. Тиск у неї десь 120/80. Ну, якщо такими темпами, то дитини своєчасно, головне те, що її своєчасно привезли. В легенях дихання чисте. Розповідаю, що зі слів дитини сталося на ставку. Дівчинка розказує, що вони всі катались на льоду, вона не одна була. І їй так, видно, вийшло, що вона потрапила якраз у такий місце, де провалилася. Ось це відео порятунку дівчинки виклав у соцмережу очевидець. Врятував її місцевий лікар. Він по кризі підповз до дитини, потім приїхали рятувальники та швидка. Під час госпіталізації зігрівали дитину ось такою термоковдрою, показує фельдшер Юрій Притула. Це термоковдра, вона застосовується для зігрівання хворого, зберігає тепло та які присутні у хворого. Застали її в приміщенні школи. У мене було питання, чи є тут втоплення чи ні. Вона сказала, що ні. Вона коптала воду, але в легені вода не попала, не було. Потім я так зрозумів, що це переохолодження в холодній воді. Ну, це ж так. Ми вкрили в ковдру і доставили її в лікарню дитячу. Там її госпіталізували. Це, ну, стан дівчинки став гарнішим, бо вона зігрілася, вже ми привезли її до лікарні, вона вже почувала себе добре. Температура тіла була 35. В обід врятував школярку, після цього поїхав на роботу в онкологічний центр, розповідає Костянтин Яринич, який врятував дитину. Посередині, навіть там далі від цього берегу, дитина була, кричала про допомогу, потім вона вже стихла. Крига. Коли я повз до цієї дитини, я відчував, що ось-ось може що статися і зі мною. Але ж як людина, яка знає, що яким чином надавати допомоги, я спочатку оперативно по ходу вже біг, роздягався, тому що розумів, що треба пірнати, можливо, і воду. Як людина знає, як поводитися з холодною водою, я вже 15 років морж, для мене це не має проблеми, тому що кожного ранку я пірнаю в лунку. Я вперше, в мене це в житті, я відчував, коли її підтягуєш, відповзаєш сам, а вона за цей час, тому що у нас 10 градусів морозу ж на вулиці, і вона за цей час, буквально там 10-15 секунд, вона вже примерзала. Зі слів лікарки Любові Соколової, скільки дитина буде в лікарні, стане відомо після додаткових обстежень. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.